Від свинячого грипу на Дніпропетровщині помер перший хворий – 60-річний чоловік з Новомосковського району. Вірус H1N1 виявили також у 32 людей. У зв'язку з цим по області понад 1500 школярів на карантині. У Дніпропетровську на вимушені канікули відправили 3 школи та 31 клас. Щоб уберегтися від грипу, і діти, і дорослі повинні пам'ятати – часте провітрювання, вологе прибирання і прогулянка на свіжому повітрі – то найкраща профілактика. Чим меньше людей в вашем окружении, и вы туда попадаете, тем меньше шансов у вас заболеть. Лишний раз пройтись одну остановку, не ехать на битой маршрутке или не сходить в супермаркет, лишний раз, там каждый день не нужно его посещать, только вам плюс. Маска на сегодняшний момент защищает окружающих от человека, который заболел. Вот человек, который заболел, безусловно, если он социально ответственный человек, он должен защищать от своего негативного влияния на окружающих.